У Луцьку знову буде платним проїзд у тролейбусах. Про нововведення попередив луцький міський голова Ігор Поліщук під час ранкового звернення 14 березня. Сьогодні останній день, коли тролейбуси курсують безкоштовно, тому що нам необхідно платити людям заробітну плату, електроенергію, інші витрати на утримання підприємства, обслуговувати тролейбуси і так далі. Відтак вже з 15 березня проїзд у луцьких тролейбусах знову коштуватиме, як і до війни. Одна поїздка для дорослих вартуватиме 6 гривень, а для учнів та студентів – 3 гривні.